дитини. Це іграшка, моя дитина. Треба мене штовхнути. Ви зараз забираєте. Не тикайте мені, шановна пані. На дитячому майданчику по проспекту Коцюбинського вирують пристрасті. Яблуком розбрату став батут. Його власник запевняє, встановив атракціон законно. Втім, у муніципальних полісменів інша думка. Адже на вимогу показати документи отримали відмову від підприємця. Там є документ, де СТУ, ТУ, він пройшов, що це є спортивний снаряд, який на сьогоднішній день має право використовуватися. Я органам надам всі документи, які побажають органи. Ви знаєте, які дозволи, це якась ліцензія? Я протиставлюся. І мені розкажіть, будь ласка. Не хочу. Владнати ситуацію намагались і правоохоронці. Склали протокол, за яким підприємець мав демонтувати атракціон та сплатити штраф. Втім, робити це чоловік відмовився. Йому на допомогу прийшли близькі та друзі. Між ними та міліцією щинилась сутичка. Де рішення суду? Я вам пояснити можу щось? Де? Рішення буде приймати суд. Чи повернути, чи залишити даний батут у нас. За словами стражі в порядку, завчасно надсилали власнику батуту попередження або узаконити атракціон, або його прибрати. Втім, підприємець їх проігнорував. У полісмені вже позиція чітка – маєш дозвіл – працюй, ні – на вихід. Незаконне використання землі Вінницької міської громади. Для того, щоб розмістити той чи інший об'єкт, необхідно мати дозвіл. З криками та штовханиною батут знесли. Втім, історія мала продовження. Вже на другий день атракціон знову з'явився на тому ж самому місці. Стражі порядку кажуть, боротьба триватиме. Адже такий вид розваг має бути узаконеним і крапка. Ми будемо виконувати далі свої служебні обов'язки, які нам визначені нашим статутом. У Вінниці є офіційно визначені місця, де можна розташовувати батути. Це парк Дружби народів, Центральний парк культури і відпочинку імені Горького, пляжі Хімік, Гонти, Європейська площа, набережна Рошен та Центральний стадіон. Хочете батут поставити? Будь ласка, робіть розрішення. Нету розрішення, нету батут. Я думаю, що не можна дітей лишати радості. Вони сюди приходять дійсно попригати. Ірина Коршева, Демін Жиєвський. Новини, телеканал «Віта».